Абонплату за газ відтермінували. Близько тижня тому з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» була розпочата боротьба із рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, в якому державний регулятор запровадив абонентську плату за газ для населення. Звернення на засіданнях позачергових сесій усіх рівнів дали результат, якого хотіла «Батьківщина». Лідер нашої партії Юлія Володимирівна і наша партія активно включились в боротьбу проти цього незаконного рішення. І сьогодні ми хочемо привітати всіх нас, всі демократичні сили, з тим, що 10 квітня Національна комісія, яка опікується цими питаннями, відмінила своє рішення. Це перемога демократичних сил, це перемога кожного громадянина. Але на цьому свою роботу, яка спрямована на покращення ситуації в країні, ВО «Батьківщина» не зупиняє. Так, за ініціативи Юлії Тимошенко, Всеукраїнське об'єднання розпочинає процедуру із підготовки до всеукраїнського референдуму щодо неможливості продажу найбільшого скарбу нашої держави – українського чорнозему. Наша партія постійно і послідовно бореться проти намагань продати нашу землю. Нагадую, що ми не проти продажу взагалі. Ми за те, щоб громадянин, який є власник землі, власник пая, мав можливість її продати, але виключно державі. Виключно власність держави, яка потім буде надасть її в оренде користування будь-кому, хто цього побажає. І хто буде ефективно господарювати на даній землі. За словами Олега Лукашука, потрібно зробити все, аби землі сільськогосподарського призначення залишилися у власності українців. Якщо ми продамо землю, ми втратимо державу. Що єдине, що в нас лишилось, це земля. Ми хочемо не віддати останній ресурс, останній рубіж. Наголошую, це 70% території України. Це не просто земля, це наш життєвий простір. Що ми лишимо своїм дітям? У партії зазначають, для того, аби референдум відбувся, потрібно зібрати 3 мільйони підписів. Тому кожен голос важливий. Максим Посполіта, Олександр Єван. Новини телеканал «Ексклюзив».